Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Силених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати. Ми всі гуртом засуджуємо Ісуса, ми є частиною юрби для мук Христа. Несправедливо судим ближнього і Бога, в собі ж ми рідко відчуваємо каяття. Я не прийшов судити, а спасти. Оці слова Христа ми рідко споминаємо, а Він єдиний в праві суд вершить, бо тільки Він
думки сердець читає. І прийде час в кінці життєвого шляху, коли душею ти постанеш перед Богом. За всі гріхи і вчинки, що зробив, ти чесно понесеш свою хресну дорогу. Тож пам'ятай вже зараз ти, людино, що перш ніж когось хочеш осудить, поглянь на себе з осудом суворим, чи варто грішнику когось учить. Знайди сміливість віднайти себе в тих воїнах, що дали хрест Ісусу. Ти іноді в покорі не несеш свій хрест, а сміло покладаєш свій тягар комусь близькому. Вважався хрест завжди ярмом ганьби, як знак приниження, зневаг і муки. Коли ж Ісус почав його нести, постав як символ віри і любові. Зумій і ти свій хрест духовний понести, нести своє спасіння і покуту. Терпіння також хрест, сказав Ісус. Навчись терпіти ти на славу Божу. Нарікай, а лиш промов,
настає час, коли стаєм безстрашні ми, не боячись лихого чи святого. Ми насміхаємось над слабістю близьких, живем гріхом, не знаєм міри волі. Ми забуваєм, як Ісус сказав, що сила наша в немочах же наших. Він силу цю на собі показав в падіннях і розп'ятті на Голготі. Приймите неміч ближнього твого, як ласку для спасіння дану Богу. Бо кожен з нас спіткнеться і впаде, лиш терпеливий підведеться знову. Лиш відчай і гіркі сльози, але вона ніколи не розлюбить нас. Вона завжди для нас усіх є мати, якого б болю ми не завдали. В покорі і терпінні вона завжди готова усім людям помогти. Цариця неба завжди поруч з нами, готова від лихого вберегти. Не завдавайте болю їй гріхами, вона ніколи нас не зрадить, як її сина ми. Потрібно шанувати матерів, у нас їх двоє, рідна і духовна. Навчись ти так відноситись до них, щоб не нести покуту за їх сльози.
Нерідко інші покладають нам свій хрест. Не ухиляйся ти від знаку долі. Цей хрест незнаний, несподіваний в житті, нам варто нести, бо він даний Богу. Як Симон з примусу поміг Ісусу, так ти насмівся ближнім помогти. Знесиленим, замученим чи в скруті, і з ними їх тягар ти понеси. Готовим будь завжди допомагати. Не відвертайся від людей в лихі часи. Ісус навчив усіх не забувати. Нема на світі чужої біди. Вероніка співчутлива хусткою лице вмиває, і в дарунок від Ісуса хустка лик його приймає. Вона стерла з святості гріхи, ті, які щодень ми посилаємо, і побачила на полотні чистий лик, що в серці своєму має. Бо у кожного із нас його образ в душі сяє, в когось він змарнів й погас, когось близьком осяває. Його образ в душах – знак любові, але вигляд залежить від нас. Не забрудню святість в цю гріхові, сповіді очистись повсякчас. Thank you.
ставши вдруге, наш Спаситель, немов би сам навчає нас, що ми не раз в житті спіткнемся, впадем і знесилимось не раз, помилимось не раз і не двічі, не раз повторим той же гріх, але по кожному упадку підвестись треба чим скоріш. Повинні ми збагнути більше, що наш рятунок в каятті, коли ми визнаєм покірно, то Бог дарує ласки всі. Плачуть, бачачи Ісуса, бо ж їхні діти страчують Христа. Зуміли пізно ті жінки збагнути, як сіяти в серця зерно добра. Слабкою втіхою є щире співчуття, якщо ти втратив час вже щось змінити. Не зволікай, навчай добру щодня, щоб потім не жаліти за розплату близьких. Задуматись нам варто, чи змогли ми дітей своїх навчити доброті. Як це важливо вміти зрозуміти, щоб співстраждати з ближнім в час біди. Субтитрувальниця Оля Шор.
Ісус навчає ближнього любити, допомагати іншим підвестись. Бо часом хтось несе важкий хрест долі. Ти від таких людей не відвернись. Чи було так, що ти не раз сміявся, з неважним поглядом лиш збоку споглядав, не допоміг, а тільки дорікавши, безпомічним ти руку не подав? Бо немічними є усі ми з вами, буває, не піднімешся один. Ти гріх допоможе хоч чиж здолати усім, хто самотужки вже без сил. Як часто ми шукаємо по золоту, як не цінуємо ми душі красу, як часто забуваємо про чесноти і з користю знаємо собі ціну. Не проміняйте вічне на дочасне, цінуйте відблиск щирості в душі. Не бійся сорому, що іноді спиняє, він даний Богу для спасіння від хули. Ржавий цвях пробив святі руки, земля здригнулась, плачуть небеса. Скатованого сина вселюбові лихий народ прибив вже до Христа. І зараз кожен цвях в душі ховає, щоб ним проткнути ближніх, і не раз. Як щит і захист ми ним користаєм, щоб біль завдати всім, хто любить нас. В такий момент згадай собі людину, як наш Ісус в покорі їх приймав. Ти краще не вганяй цей цвях у близьких, свої гріхи ти краще ним вбивай. Oh,
Попрощавшись перше з ворогами, а вірним обіцяючи дива, він не боявся смерть свою приймати. Для нього смерть – це хід в нове життя. І зараз ми не відаємо вчасно, що ворог той – це пращур давній наш. І що життя нам дане як покута, можливість, щоб звільнитись від гріха. Усі знаходять час для насолоди, усі самолюбиво хочуть жити, а потім нам загадувати страшно, який кінець за все заслужим ми. Мироносці, учні і Марія гірко похилилися над тіло. Їх серця великий жаль стискає, бо Ісуса з ними вже немає. А весь люд, який вершив цю кару, втішений, як сита вівць отара, залишили місце це розправи і сміло по домівках прямували. Не зможе людяни спокійно спати, коли у когось трапилась біда, зумій розкаятись і щиро співчувати, щоб не зачерствіла душа твоя.
Ісусове тіло до гробу поклали і зняли колючий терновий вінець. Так важко й болюче, і з ним всі прощались. Вони ж бо не знали, що це не кінець. Ісус – це любов, ти прийми її щиро. Ісус – це добро, наповняй ним себе. А хліб і вино – то є кров й плоть Господня. Приймити Ісуса у серце своє, як зло і неспокій в душі оселились, з надією йди ти у храм до Христа. Ти встань на коліна у щирій молитві, тебе Він почує і створить дива. Вершини гір здіймаються до неба і прославляють твою ласку і любов. Люди всіх країн, люди різних мов, для тебе щебече ніжно соловей, для тебе. Тебе усмішка щира на устах, для тебе. І прославляю твою ласку і любов. Люди всіх країн, люди різних мов. О, наш Господь, Ісус Христос, Спаситель наш, своє життя несеш у кожен дім, наш Боже, здоров'я і радість всім даруєш, о наш Боже, і прославляю твою ласку і любов, люди всіх країн, люди різних мов. О, наш Господь, Ісус Христос, Спаситель наш, своє життя ти
Спасибо.